Дитинча білого носорога показала відвідувачам зоопарку в Сингапурі. Немовляті лише 3 тижні. Раніше за ним пильнували ветеринари і отримували окремо від стада. Імені маляті ще не придумали. В природі є 2 види білих носорогів – південні та північні. Найменше північних, вони живуть в районі Верхнього Нілу. Таких залишилося тільки 3 особини, і серед них жодного самця. Останній помер 3 роки тому в зоопарку Сан-Дієго.